Колись тут була насіннєва станція, тепер сучасна медустанова Старокостянтинів поповнився ще однією амбулаторією. Її урочисто відкрили у мікрорайоні Заслуч. Працюватиме в амбулаторії 6 лікарів. У кожного є власний кабінет. Є в медустанові денний стаціонар та міні-лабораторія. Тож усе необхідне для надання якісних послуг передбачили у проєкті. Є кімната здорової дитини, є в нас денний стаціонар на 3 ліжка, є в нас акушерський оглядовий кабінет, закуплені лабораторні аналізатори. Олександр Іванович дотепер добирався на процедури двома автобусами. Тепер, каже чоловік, до свого сімейного лікаря йому йти кілька метрів. Я тут живу рядом, то мені буде дуже чудово і хорошо. Навіть прокапатися в моєму віці в 60 років – це дуже хорошо. І дуже приємно, що так зробили нам тут. Хорошо, гарно, чистенько, добренько. Обслуговуватимуть лікарі близько 3000 населення цього мікрорайону, а для виїздів міська влада закупила сучасні автівки. Територія велика, є багато віддалених вулиць, і ще ми будемо обслуговувати населення залізничного вокзалу номер 2, яке знаходиться на відстані більше 5 кілометрів. Тому нам закупила міська рада новий автомобіль. Раніше лікарі цієї амбулаторії тіснилися в приміщенні районної лікарні, яка має на обліку 18 тисяч населення. Тож для комфорту пацієнтів у передмісті почали сучасне будівництво. На жаль, у нас є ще лікарі, які в одному кабінеті працюють по двох. Це питання рішалось давно вже, і от на протязі цих останніх 3 років, дякуючи Миколі Степановичу, він пішов на зустріч. Як каже міський голова, це вже третя амбулаторія, побудована в Старокостянтинові. Усе за кошти платників податків. Цей об'єкт повністю 100% фінансувався з міського бюджету, і капітальний ремонт або реконструкція даного об'єкту, і придбання обладнання, медпрепаратів і все, що тут потрібно, все за бюджет міста. У планах місцевої влади продовжувати будівництво важливих соціальних об'єктів Старокостянтинів – місто, що робить послуги доступними для населення. Є дуже гарна співпраця держави та місцевого самоврядування. Це показує, як розвивається і які результати дає саме реформа децентралізації. Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.